Дія п'ята. Ява перша пані журден, пан журден. Пані журден. Ах, Боже мій милосердний. Ой лишенько. На кого ти схожий? Що ти на себе нап'яв? Чи не зібрався ти часом до маскараду? Та кажи ж нарешті, що це все означає? Хто тебе так вичепурив? Пан Журден, чи чувано коли таке зухвальство розмовляти так з мамамуші? Пані журден, що ти сказав? Пан Журден, так так. Тепер усі повинні мене поважати. Мене щойно зроблено мамамуші. Чула? Пані журден. «Все, що вигадай? Мамамуші? Пан Журден, мамамуші, кажу ж тобі. Я. мамамуші. Пані журден. А що ж це за звір такий? Пан Журден. Мамамуші це по нашому паладин. Пані Журден. Балазин. Ти такий справді блазень. Чи не записався ти часом на старість до балету? Пан Журден. Дурель. Я кажу паладин, розумієш? Це такий високий сан. Мене щойно висвятили на нього сілою церемонією. Пані журден. З якою ж то церемонією? Пан журден. Магомета за Жордіна! я проситиму щоднини. Пані журден, що ж воно означає? Пан Журден. Жордіна означає журден. Пані журден. Ну, нехай журден. Ну, та й що ж того? Пан Журден. Щоб зробити паладина із Журдіна. Пані Журден, як? пан Журден, дам тюрбана й шаблю нині. Пані Журден, Що таке? Пан Журден... І відійшлю на бригантині захищати Палестину. Пані журден, що ти верзеш? Пан журден. бийте, бийте, не жалійте. Пані журден. Що це за мова така чудернацька? Пан Журден, не стидатись, не кричати, коли хочеш паном стати. Пані Журден, та що ти мелеш? Пан Журден співаючи й пританцьовуючи, «Галаба, гала балашу, балаба, баллада, падає додолу. Пані журден, ой боже ж, мій милосердний, Чоловік мій з глузду з'їхав. Пан журден підводиться і виходить. Цить, на хабу! Мусиш з повагою ставитися до пана Мамамуші. Пані журден сама. Те він розум свій втратив. Побіжу ж я за ним. Крий Боже, ще на вулицю вискочить. Побачивши Дорімену і Доранта. Ой, лишенько, вас іще тут бракувало. З усіх боків біда. Ява друга Дорант Дорімена. Дорант. Так, пані, на вас чекає тут. Дуже цікава розвага. Ручуся вам, що другого такого невіженого, як оцей наш дивак, у цілому світі не знайдеш. Крім того, Маркізо, треба допомогти Клеонтові здобути кохану дівчину і підтримати його вигадку щодо цього маскараду. Він дуже милий хлопець і заслуговує на те, щоб йому допомогти. До я маю про нього добру думку і вважаю, що він цілком вартий свого щастя. Дорант, крім того, пані, на нас чекає тут балет, що його, власне, для вас же і влаштовують, нам не слід його пропускати. Побачимо, чи виправдає себе моя ідея. Дорімена, Я помітила, що тут готується щось дуже пишне, але ж, Доранте. Я більше не можу цього терпіти. Так, так. Я хочу покласти край вашому марнотратству і, щоб ви більше не витрачалися на мене, вирішила якнайшвидше одружитися з вами. Це єдине, що нам залишається. Після шлюбу кінець усяким безумством. Дорант ах, Маркізо! Невже ви й справді, подаруєте мені нарешті таке щастя? Дорі мене, це тільки для того, щоб урятувати вас від краху. А то, бачу, я не за горами вже той час, коли у вас не лишиться ані шеляга в кишені. Дорант, я без міри вам вдячний, маркізо, за ваше піклування про моє добро. Воно належить тільки вам так само, як і моє серце. І те і друге до ваших послуг. До рімена, я скористаюся з обох. Та ось і наш панок. Чудова постать! Я третя. пан Журден до рімена Дорант. Дорант. Шановний пане, ми з маркізою прийшли висловити вам нашу повагу і привітати вас. Із новим саном. Ми хочемо потішитися разом з вами з нагоду шлюбу вашої дочки з сином турецького султана. Пан Журден, вклоняючись по турецькому, вельможний пане, зичу вам силу е гадюки і мудрість лева. До рімена, я маю приємність, добродію, одна з перших привітати вас. І з тим високим саном, що його ви досягли собі на славу. Пан Журден, шановна пані, зичу вам, щоб ваш трояндовий кущ цвів протягом цілого року. Я вам безмежно вдячний за те, що ви завітали мене вшанувати і невимовно радий, що бачу вас знову в своїй господі та що можу покірно просити вас пробачити. Зухвалий вибрик моєї жінки. Дорімен, то пусте. я охоче прощаю їй, її гнів. Ваше серце, мабуть, дуже дороге для неї, і немає нічого дивного в тому, що, володіючи таким скарбом, вона завжди в тривозі. Пан Журден, серце моє належить, тільки вам, Маркізо. Дорант. Ви бачите, маркізу, що пан Журден не з таких людей, яких засліплює щастя? Високий сан не заважає йому пам'ятати своїх друзів. Дорімена, це ознака вельми шляхетної душі. Дорант. А де ж його турецька високість? Ми хотіли б, як ваші друзі, засвідчити нашу пошану і йому. Пан Журден, ось він іде. Я вже послав по дочку, щоб вона віддала йому свою руку. Ява четверта. Пан Журден до Дорант, Клеонт переодягнений турком. Дорант до Клеонта. Ваша високість. Ми, як друзі вашого шановного тестя, завітали сюди. Щоб засвідчити вам нашу глибоку пошану та найпокірнішу відданість. Пан Журден, де ж отой перекладач, щоб відрекомендувати вас принцові і перекласти йому все, що ви маєте сказати? Ось ви почуєте, як він вам відповідатиме, він чудово розмовляє по турецькому. Агов, та де ж це він до дідька подівся? до Клеонта. Струфстрів, струфстрав. Цей вельможний пан гранде сеньоре, гранде сеньоре, гранде сеньоре, а ця шляхетна пані гранда дама, гранда дама, бачачи, що принц його не розуміє. Ага, до Клеонта показуючи на Доранта. Вельможний пане, він французький мамамуші, а ця дама французька мамамушка. От ясніше висловитись я не можу. Нарешті ось і перекладач. Ява п'ята, пан Журден Дорімена, Дорант, клеонт, переодягнений ков'єль. Пан Журден, куди це ви зникли? А ми без вас ні в ні ворота. Показуючи на Клеонта, скажіть йому, будьте ласкаві, що цей пан і ця пані дуже вельможні особи, що вони мої друзі і завітали сюди, щоб засвідчити йому свою відданість та пошану. Додорімени, й Доранта, ви зараз почуєте, як він вам відповідатиме. Ков'єль Алабала крочам, акчіборам», Алабамен Клеонт. Каталики, тубаль, Урін, сотер амалушан. Пан Журден до дорімени і Доранта. Чуєте? Ков'єль. Він каже, нехай дощ успіху зрошує повсякчас садок вашої родини. Пан Журден, я ж вам не дурно сказав, що він говорить по турецькому. Дорант. Надзвичайно. Ява шоста Люсіль Клеонт пан журден Дорімена Дорант ков'єль. Пан журден, іди сюди, донечко моя. Підіди на ближче і подай руку цьому панові, який робить тобі честь, обираючи тебе собі за дружину. Люсіль, що з вами, тату? Що ви зробили з собою? Чи на комедію ви граєте? Пан Журден, ні ні, яка там комедія. Це дуже серйозна справа і дуже почесна для тебе. Кращого й не придумаєш, показуючи на Клеонта, ось твій майбутній чоловік. Я даю його тобі. Люсіль, мені, тату? Пан Журден, а то ж тобі. Мерщій подай йому руку і дякуй небові за своє щастя. Люсіль. Я зовсім не хочу виходити заміж. Пан Журден. А я твій батько цього хочу. Люсіль, а я не хочу. Пан Журден. Що це за вигадки? Ну, кажу тобі ще раз, зараз же подай йому руку. Люсіль, ні, тату, я вже вам казала, що ні за що в світі не вийду ні за кого, крім Клеонта. І я радніше зважуся на щось лихе, ніж пізнаючи Клеонта. Звичайно, ви мій батько, і я повинна вам у всьому коритися. Пан Журден. Ах, який же я радий, що ти так скоро зрозуміла свій обов'язок. Як приємно мати таку слухняну дочку. Я васьома. Пані журден Клеонт, пан Журден Люсіль Дорант Дорімена, Ков'єль. Пані журден, як? Це що таке? Кажуть, що ти хочеш видати свою дочку за якогось. Маскарадного блазня? Пан Журден, чи ти замовкнеш, нахабнице? Вічно осою в вічі лізеш. Ніяк тебе на добрий розум не наставиш. Пані журден, це тебе ніяк на добрий розум не наставиш. Що далі, то більше безглуздя. Що ти надумав? І до чого тут це зборище? Пан Журден. Я хочу видати нашу дочку за сина турецького султана. Пані журден. За сина турецького султана? Пан журден тож, показуючи на ков'єля, негайно ж вислови йому свою пошану через цього перекладача. Пані журден, навіщо мені той перекладач? Я й сама скажу йому, просто в вічі, що дочки моєї. Він не бачитиме ніколи. Пан Журден. Чи ти замовкнеш нарешті? Кажу тобі ще раз. «Дорант!» Як? Пані журден, та невже ви відмовляєтеся від такої честі? Невже ж ви не хочете, щоб його турецька високість був вашим зятим? Пані Журден. Боже мій пане, не суньте ви свого носа до чужої справи. Дорімена. Чи ж можна відмовлятися від такої великої честі? Пані Журден, я б і вас попросила, шановна пані, не турбуватися тим, що вас зовсім не обходить. Дорант, ми дбаємо насамперед про вас. Нам дуже близькі ваші інтереси, ми ж бо ваші друзі. Пані Журден, чудово обійдуся я й без вашої дружби. Дорант, та ж ваша дочка сама дала згоду виконати бажання свого батька. Пані Журден, Моя дочка згодна одружитися з турком? Дорант, звичайно. Пані Журден, Вона, може, забути Клеонта? «Дорант!» Чого часом не зробиш, щоб перетворитися на вельможну даму? Пані журден, я задушую її власними руками, якщо вона встругне таку штуку. Пан Журден, безглузде базікання. Сказано тобі раз весілля буде, та й по всьому. Пані Журден, а я тобі кажу, що не буде нічого, пан Журден. Ах, скільки зайвого галасу. Люсіль, мамо. Пані Журден, геть від мене, хитке дівчисько. Пан Журден до пані Журден!» Що? Ти її лаєш за те, що вона послухалася батька? Пані Журден, «А тож!» Вона так само і моя дочка, як і твоя. Ков'єль до пані Журден. Пані. Пані Журден. А ви що маєте сказати мені? Ви. Ков'єль, одно слово. Пані Журден, дуже мені потрібне ваше слово. Ков'єль до пана Журдена. Пане, якщо дружина ваша захоче вислухати мене сам на сам, то я обіцяю вам, що вона дасть свою згоду на все, що схочете. Пані журден, нічого знати не хочу. Ков'єль. Та ви тільки вислухайте мене. Пані Журден! ні. Пан Журден, до пані Журден! вислухай його. Пані Журден! ні, я не хочу його слухати. Пан Журден, він тобі скаже, пані Журден! не хочу я, щоб він до мене балакав. Пан Журден, сто чортів, ну та й уперта ж. Чи тобі що станеться, як ти його вислухаєш? Ви тільки вислухайте мене, а тоді робіть, як самі знаєте. Пані журден, ну, що там таке? Ков'єль стиха до пані журден. Ми вже цілісіньку годину подаємо вам різні знаки, пані. Невже ж ви ще й досі не бачите, що все це робиться тільки для того, щоб підробитися під пана журдена? З його кумедними химерами. Ми намагаємося обдурити його цим маскарадом. Адже це сам Клеонт, Оцей син турецького султана. Пані журден стиха до ков'єля. А. Ага. Ков'єль стиха до пані журден. А я ковєль. Перекладач при ньому. Пані журден стиха до ков'єля. Ага. Ну, коли так, я здаюсь. Ков'єль стиха до пані журден. Тільки і в знаки не давайте. Пані журден у голос. Так. То інша річ. Гаразд. Даю згоду на цей шлюб. Пан Журден. Ох, нарешті всі до розуму прийшли до пані Журден. От бачиш, а ти ще й не хотіла його вислухати. Я знав, що він пояснить тобі, що то значить син турецького султана. Пані Журден, він мені все пояснив як слід, і тепер я задоволена. Треба послати по нотаря. Дорант, чудова ідея. А щоб ви, пані Журден, зовсім заспокоїлися і відсьогодні перестали ревнувати вашого шановного чоловіка, то той самий нотар, що підпише контракт вашої дочки, підпише і мій шлюбний контракт з маркізою. Пані журден, і на це залюбки даю мою згоду. Пан Журден Стиха до пана Доранта. Це ви для того, щоб відвести їй очі. Дорант, стиха до пана Журдена. Нехай собі втішається цією вигадкою. Пан Журден стиха. Гаразд, гаразд. У голос. Пошліть по нотаря. Дорант. А поки він прийде і складе шлюбні контракти. Давайте подивимося наш балет і потішимо ним його турецьку високість. Пан Журден, блискуча думка. Ходімо ж, сядьмо на свої місця. Пані Журден, а Ніколь. Пан Журден. Я віддаю її перекладачеві, а мою жінку хай бере хто хоче. Ков'єль. Дуже вам дякую, пане набік. От йолоб, так йолоб. Другого такого і у цілому світі не знайдеш. Комедія закінчується балетом. Запис здійснено на студії Книга в голос» у 2007 році. Текст читав Борис Лобода.